Берлін на 4 дні став столицею світу. У місті пройшов щорічний карнавал культур. Десятки тисяч учасників заполонили вулиці Берліна, демонструючи особливості своєї етнічної групи. Таких було понад 80. Висока температура не стала на заваді. Люди танцювали, співали та били у барабани. Це свято проводять щороку з 1996-го, щоб показати етнічне розмаїття німецької столиці.